Доброго ранку, доброго дня! Будьте щасливі, малеча моя! Сонечку радійте і пісні пташок, квітці весняні і посмішці друзів. А друзів у нас зібралося багато, бо свято книги будем відзначати. Діти, пропоную послухати вірш, який написала Леся Храплива Щур, дві книжки. Зійшлися дві книжки – Галі та Оришки. Одна чиста, мов на свято, друга вся пом'ята, бо знає Оришка, що добрий друг книжка. Пильно лиш її читати розкаже багато, бо тільки Оришка дочитає книжку, має здавна добру звичку, кладе на поличку. Візьме книжку Галя, зараз пальці всі немиті, на книжці відбиті. Кине книжку Галя, впаде книжка десь під ноги, позбиває роги. Так росте Орися, щодня щось навчиться. А що буде Галя знати, можете вгадати. Чарівні властивості паперу. Сучасні книжки виготовлені з паперу. Вони мають обкладинку та сторінки, на яких надрукований текст та малюнки. Пропоную вам дізнатися про властивості паперу та відповісти на питання, чому не роблять одяг, взуття, меблі із паперу. Звісно, бо він ненадійний, тонкий та неміцний. Пропоную це дослідити. Нам потрібно дві ємкості, вода, серветка та папір. Виконуємо все, як роблю я, та спостерігаємо, що папір намокає, рветься, мнеться. Тому, малята, треба дотримуватись правил поводження з книжкою. Не допускайте, щоб книжки потрапили під воду. Брати книжку чистими руками. Не можна загинати куточки книжки, малювати на сторінках книжки. Бережіть книжки та лікуйте їх.